єдині, тому ми створили місточок Тернопіль, Маріуполь. Єдиний східний центр, єдині проблеми. Все файно, так, ми думаємо, якщо ми вже поспілкувалися, то далі будемо товаришувати. Отже, головне, діти повинні стати активними учасниками гурту МОБІ. Вони створюють обговорення, голосування стосовно наявності ідей, пропозицій. У них дійсно є багато ідей, ми в цьому впевнені. І все це вони освічують на платформі гурту МОБІ. Це ми можемо назвати обговорення ярмарок ідей. Ну, така назва. Наступним кроком – це і крок створення системи бонусів для підвищення мотивації та активності учасників. Що це за бонуси? iCamp, далі добровільні внески і система статусів від рівня гід, тоді переходить до рівня користувача і професіонала. Я хочу пояснити трошки, ми враховували те, що не всі діти можуть справді поповнювати. Так. Тому цей iCamp буде діяти саме для сиріт, для тих, хто не може підійти до мами і сказати, слухай, ну тут такий проєкт, я хочу брати участь, можна, тут будуть iCamp діяти. І останній наш крок – це інформування через систему, знову ж таки, в автомобі, про організацію дозвілля професіоналами. Тому що професіонали справжні повинні все ж таки поділитися своїм досвідом з дітьми. Це будуть вчителі, це будуть якісь майстри, можливо, навіть. Ну і представники державних структур. Це і влада, і всі тому інші. Ну, ось таким чином, то наша дитина віддала. Дякуємо. Дякуємо.